А зараз ми перебуваємо на виборчій дільниці у центрі. Вона розташована у приміщенні школи. Тут зареєстровано близько 1500 осіб. З них проголосувало понад 200 виборців. Ніяких порушень тут не виявили. Очікую змін. Очікую, щоб був порядний, чесний президент. І щоб люди жили достойно в своїй країні, не виїжджали з молодь за кордон. Досить такі цього року складні вибори для мене. Вони трохи навіть брудні, і мені хочеться, щоб це просто швидше вже закінчилося. Я була б дуже втішена, якби один кандидат виграв в першому турі і не було б потреби в другому. Бо вся ця агітація і рекламна їхня політика мене трохи лякає. Покращення, думаємо. Буде краще жити, якщо мрії сповняться наші. А якщо не сповняться, ну, то треба буде ще раз 5 років чекати. Також сюди завітали і іноземні спостерігачі. До цього вони відвідали вже 4 виборчі дільниці. До вечора планують обійти ще 7. Ми звітуємо при кожній дільниці, ми звітуємо наші організації УКК і даємо наші враження об'єктивно описані, що ми бачимо. Вони складають з наших звітів загальне враження. Додам, що станом на зараз на Львівщині зареєстрували щонайменше 3 випадки порушення на виборчих дільницях, а саме спробу видати бюлетень людям, які не мали при собі паспорт. Наразі цими випадками займається поліція.